впліталися губами, доторкалися словами, спалахнули і не позвонили на 01. Білим снігом кружляли, щось комусь подарували, посиділи, посміялися з новим. Сьогодні рачіти маю причину. Я вже мене радіти день старого забула. З новим всім розроком, і з Валентином, і з ним міста. Я переконаю кись на ріс. Зірками обмінялися думками, перевірили, чи є у неба дна. Перегорнута сторінка, фейерверки скоро будуть і ялинка. Посиділи, подивилися вікна, а я... Діти, має причину я. А ви? А ви? З новим під роком, і з Валентином, і... Ви за місце заказав? Я виконаю кіп на річ. Я виконаю кіс на біс. Ти виконаєш кіс. Ми виконаємо. Це мій останній сюрприз. І ще раз тобі. Я виконаю. Thank you.
А поплескайте, ну що ж, влада старалась. Трошки не по плану, але нічого. Ми їх також зустріли, і Вікторовиник продовжує. Ваші ручки!